На цих фото Володимир та Дмитро Мамони. Двоє братів, яких СБУ звинувачує у тому, що вони навели російський «Іскандер» на кафе у селі Гроза Харківської області. Ми з'ясували, що того дня Володимир та Дмитро не просто навели ракету на власне село, а повбивали своїх друзів та приятелів. 5 жовтня у місцевому кафе відбувались поминки за загиблим українським військовим. Внаслідок російського ракетного удару загинуло 59 людей. Це просто на небо все словами, скільки діток осталось сиротами, скільки просто сімей, просто цілої хатою нема. Брати Мамони – колаборанти, що співпрацювали з окупантами. Але після українського контрнаступу на Харківщині у 2022 році втекли в Росію. З листувань, що опублікувала СБУ, стає зрозуміло, що вже звідти під виглядом дружніх розмов вони випитували у мешканців села інформацію для своїх російських кураторів. Завтра похорон. Може брат твій тобі написати або зателефонувати в той момент, як усі пройдуть з цвинтаря і зберуться у кафе? Йому буде видно, як ідуть з цвинтаря по дорозі. Зокрема, і уточнювали у своїх знайомих місце та час поминок у Грозі, передаючи дані росіянам. Взагалі, я пояснив, що будуть цивільні і, напевно, не будуть туди відправляти подарунки. Хоча є ймовірність, що там буде багато. Подарунки, про які пише Володимир Мамон – ракета «Іскандер». А згадане кафе «Супутник» – саме те місце, по якому завдали удар росіяни. Поминки були заплановані на 13-ту годину, а вже о 13:30 брати чекали новин. Ну як, братику, тиша? Вояк там не було, людей 30 мирних лягло. Як не було? Єбанутись! Вояк не було, але від ваших рук загинули ваші друзі та знайомі. Зокрема, мамони вбили всю родину свого друга Дениса Козиря, який організовував поминки свого батька Андрія. В момент удару по кафе загинула уся його сім'я. Сам Денис, його мама, дружина, сестра, дідусь і бабуся, а також інші родичі. Ми з'ясували, що загиблий Денис Козир дружив з підозрюваним навідником Дмитром Мамоном з дитинства. Вони є одне в одного в друзях в соцмережах. І сам Денис публікував фото з Дмитром у 2017 році. Те, що вони давно дружили, нам підтвердили і місцеві мешканці. Також місцеві надали нам фото з червня 2018 року, де загиблі Денис та його сестра відпочивають в одній компанії з Дмитром Мамоном, що навів на них ракету. За словами мешканців, в останні роки вони спілкувались менше, але живучи в одному селі, час від часу перетинались. Схоже, їх матері теж були добре знайомі. Наталія Мамон товаришувала з загиблою Аліною Козир. Раніше вони коментували одне одній фото в соцмережах та публікували світлини зі спільних застіль. Ба більше, до повномасштабного вторгнення мама ймовірних навідників Наталія працювала в кафе «Супутник», куди прилетіла наведена її дітьми ракета. Це нам розповіли місцеві мешканці. У неї в інстаграмі є фото за барною стійкою. Ми підтвердили, що це бар «Супутника», порівнявши це фото з іншими зображеннями, зробленими в кафе. Така ж шафа, розташування товару та холодильник. «Супутник» – єдине кафе в селі Гроза. Тож самі підозрювані Дмитро та Володимир проводили там багато часу. Святкували дні народження, відпочивали, зустрічали зі знайомими. У соцмережах ми знайшли фото, опубліковане 10 вересня 2018 року, де Дмитро Мамон відпочиває в «Супутнику». А на цій світлині, зробленій 2 січня 2021 року, Володимир Мамон святкує після новорічні свята. Прийнято, чекаємо. Шкода буде генделик. Ти не в курсі, кого з модних покликали на застілля? Ні, «Супутник» шкода, вся молодість пройшла там. Рідне село, кафе, в якому вони проводили багато часу, та люди, яких вони знали роками. Все це не завадило братам навести ракету і вбити своїх друзів та їхні сім'ї. Але, можливо, мамонів це не надто турбує, адже ще під час окупації Харківщини вони здавали росіянам учасників АТО, допомагали розмістити російську техніку та обкрадали своїх односельців. До повномасштабного вторгнення Володимир та Дмитро Мамони працювали в українських правоохоронних органах, а після захоплення росіянами села почали працювати на окупаційну поліцію. Їхні імена фігурували у знайдених списках працівників так званого Міністерства внутрішніх діл. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Володимиру Мамону у державній зраді ще в липні 2022 року, а вже у серпні його оголосили в розшук. Тоді ж наші колеги зі слідства інфо зробили матеріал про цього зрадника. Повідомлялося, що він займався патрулюванням окупованої території на автомобілі «Ніва», розмальованому зетками. Офіційне слідство з'ясувало, що Мамон підвозив російським військовим на блокпости продукти, воду, цигарки та показував місця, де краще розмістити їхню техніку. Наприклад, РСЗВ, щоб обстрілювати українських військових та цивільних. Окрім роботи на окупантів, Володимир ще й намагався заробляти на місцевих мешканцях. Його земляки в окупації не могли зняти свої гроші, тож Мамон здирав 25% за видачу готівки з карток.
Поліцейський Олександр Настенко розповів слідству, що саме Володимир Мамон приводив росіян до місцевих ветеранів АТО, після чого їх забирали на так звану перевірку. Від хлопців, які прийшли до лав ЗСУ, після того, як вони втікли з Чкаловського, вони полями виходили. І вони мені розказували, що саме він ходив, показував приміщення, де вони мешкають. Зараз Дмитро та Володимир Мамони перебувають у Росії. Місцеві стверджують, що вони виїхали з батьками. Ми намагались зв'язатись з ними, проте вони не відповідають на дзвінки. Ми щиро не знаємо, як закінчити матеріал про цей жахливий злочин у селі Гроза. Тож закликаємо вас донатити на FPV-дрони, які вбиватимуть російських окупантів. Посилання на Монобанку в описі до відео. Допомагайте українським військовим.